що тут роблять професійні розвідники. Геть з парламенту звідти, геть по виштовхаючи. Я сказав, геть з парламенту. Акредитація ліквідована. Ваша акредитація ліквідована. Геть з парламенту, ви шпигуни. Я сказав, геть з парламенту. Геть з парламенту. Геть звідси, я сказав. Отудой, отудой. Ви не маєте морального права приходити в український парламент. Ви зрадники. Ось який пастор.